Життя в умовах надзвичайного стану. За рішенням РНБО його запровадили на 30 днів. Як він вплине на життя українців? Після того, як Рада Федерації дозволила Володимиру Путіну ввести війська РФ на території псевдореспублік ЛДНР, наша країна збільшує обороноздатність. Зеленський оголошує про призов резервістів, а США, Великобританія та Японія запроваджують санкції щодо Росії. Українці ж активно взялись підтримувати армію. Лише за один день переказали понад 20 мільйонів гривень у благодійний фонд «Повернись живим» – один із найбільших фондів допомоги українським військовим, які воюють на Донбасі. Верховна Рада ж у першому читанні затверджує законопроєкт про вільне володіння вогнепальною зброєю. Чого чекати далі? Усе найважливіше – у четвер, 24 лютого о 19:15. У проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.